В ефірі «Лайв-студія». Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В командуванні Військово-морських сил Збройних сил України утворили патронатну службу. Про задачі запитаємо в гостей студії. Ксенія Алєксєєва, керівник патронатної служби Військово-морських сил Збройних сил України та позаштатний радник командувача ВМС ЗСУ. Та Сергій Ткачук, капітан першого рангу, начальник відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, дякую, що знайшли час, завітали до студії. Вітаю. Да, дякую, Павло. Як і чому взагалі склалася така необхідність створити патронатну службу в Військово-морських силах? Патронатна служба Військово-морських сил – це таке об'єднання зусиль військових і військового сектору, і цивільного сектору. Це не нове для нас. Ми працюємо в цьому напрямку вже дуже давно і командувач вирішив створити позаштатну службу для того, щоб ми змогли охопити якомога більше проблемних питань, які виникають у військовослужбовців, які виникають у ветеранів, які вже звільнені через певні ситуації, які виникають у родин. І завдання патронатної служби – займатися не виключно тільки тими, хто зараз знаходиться на службі, на захисті нашої країни. Кожен, хто потрапив до лав військово-морських сил, він повинен розуміти, що щоб з ним не сталося, він і його родина повинна розуміти, щоб з ними не сталося, і будь-яка проблема перед ними не виникла, вони не наодинці, завжди є ті, хто підставлять плече, то допоможуть у вирішенні питань, починаючи з медичної реабілітації, психологічної реабілітації, допомоги родинам загиблих і таке все інше. Сергію, які ви бачите виклики у патронатної служби в новоствореної? Пані Оля, дивіться, наразі викликів таких не існує. Ми розпочали свою роботу, ми вже працюємо. До нас, тобто до цього моменту, до моменту створення патронатної, позаштатної патронатної служби, ми діяли окремо. Тобто кожен представник кожного напрямку був... По зверненню працювали, да, так? Так, працювали за зверненням. Наразі у нас є чітка вже лінія вибудована. Тобто є пані Оксана, цивільний сектор, я є як військовим сектором, і таким як керівником, координатором дій всіх за напрямками. Тобто, якщо приходить якесь звернення, або навіть телефонне звернення, ми реагуємо невідкладно. Чи можна говорити взагалі про якусь статистику звернень? Тобто за тиждень стільки-то по різним напрямкам? Чи є якась хвиля ось ця? Дивіться, першим надважливішим кроком в створенні патронатної служби це було виділення окремої гарячої лінії, да, яка є лінією військово-морських сил, і коли люди туди будуть телефонувати з питаннями, вони будуть безпосередньо залишати помітку, що це для патронатної служби. Зробити статистику звернень, наприклад, за останній рік, кожен день це є там певні звернення і стосовно якогось забезпечення, стосовно якихось документальних питань, тому назвати зараз вам статистику роботи патронатної служби, це неможливо, тому що ми повідомили про гарячу лінію тільки декілька днів назад на нашому основному ресурсі військово-морських сил. Я думаю, що десь через місяць ми зможемо вже чітко, по-перше, визначитись і для себе, які питання зараз і кого саме турбують ці питання. Або це стосується військовослужбовців, або це родини, або це ветерани, або це якісь медичні питання, або це допомога з дітьми, тому що з нами, в нас дуже багато партнерів, які з нами співпрацюють. Це і реабілітаційні центри, це і наш Одеський центр матері і дитини, які тільки за минулий рік прореабілітував більше 200 дітей загиблих героїв, серед яких є і військово-морські сили.
Тому десь, я думаю, через місяць ми зможемо вже чітко сказати, за якими напрямками, за якими питаннями і яка кількість була звернень. Наразі ми маємо задачу перед собою максимально поширити цю гарячу лінію, щоб в першу чергу наші захисники і їх родини знали, куди їм звертатися. Ксенія, у вас є певний такий кредит довіри і у вас є впізнаваність серед військових. Наскільки важливо для діючих військових, для тих, хто звільнився, для родин військовослужбовців ВМС знати, що от це людина з народу, я її знаю, в мене є її контакти, вона може допомогти. Знаєте, коли це наближено, а не якесь там далеке примарне, так, здається, що якісь закриті далекі двері. Наскільки це може бути дієвим? В першу чергу я вам скажу, що досвід, який я отримала за 10 років війни і довіру серед військових, яка в мене є, це дуже важливо для налагодження контакту з військовими, з людьми, які, ну, скажімо так, коли людина пішла на захист країни, в неї світогляд категорично змінюється. І сприйняття Всесвіту також саме змінюється. І йому доволі важко розмовляти з людиною, яка, так, можливо, вона і хоче допомогти, і хоче щось зробити, але вони все рівно спілкуються на різних мовах. В нас було декілька ситуацій, в декількох реабілітаційних центрів, в які я приходжу і проводжу спілкування з військовими, які отримали важкі поранення, стосовно їх майбутнього, стосовно їх можливості в цьому майбутньому. То лікарі завжди кажуть, ви знаєте, ми перебрали дуже багато людей, які хотіли працювати, дуже багато цивільних психологів, але ми не знаємо, це якийсь меджик, ви приходите, ви з ними спілкуєтесь, вони вас бачать вперше, але вони кажуть, ми хочемо, щоб приходила тільки вона. Тобто це працює. Це працює, рівень довіри і розуміння, про що ти кажеш, з ким ти кажеш і що ти хочеш, щоб ця людина отримала і відчувала після розмови з тобою. Ну, це накладає ще великий обов'язок на вас. Так, так. Відповідальність. Сергій, наскільки дійсно це важливо, що у військових є людина, до якої вони можуть ось так через один телефонний дзвінок достукатися і донести там своє якесь повідомлення? Дивіться, це несе в собі дуже позитивний імідж тим, що вони розуміють, що да, він на даний момент виконує обов'язки по захисту нашої держави, а, да, в нього за плечима є його побратими, справа, ну, зліва його побратими. Але в тилу залишаються його рідні. І ці рідні продовжують жити, і в них виникають якісь свої там, да, там, проблеми. То ж саме соціального, юридичного, правового характеру. Тобто бувають що випадки. І коли він розуміє, що він там родина може зателефонувати і спитати там якогось, відправити дитину на відпочинок в Литву, в Латвію, в Польщу. Да, будь ласка, тобто ми це узагальним, і це реалізується. І він розуміє, що в даний момент він може викладатися на всі 100%, роблячи свою роботу по захисту держави, не відволікаючись на ті питання, які залишаються в тилу. Які повноваження матиме патронатна служба? Тут таке важливе ще раз наголосити, так, що це не просто служба, це є гаряча лінія, що це зв'язок з командуванням, так, що це буде така взаємодія. Це теж важливо почути для тих, хто буде нас дивитися. Ну, ми не обмежені в повноваженнях. Наразі так. Те, що стосується військових питань діючих військовослужбовців, які внесуть зараз службу по захисту нашої країни, вони завжди можуть звернутися на нашу гарячу лінію з будь-якого питання. І це питання, от ми буквально перед ефіром розмовляли з Сергієм, що вже сьогодні було декілька питань, і вчора, які військовий сектор вирішив буквально за
лічені хвилини. Те, що стосується цивільного сектору, це і співпраця з органами місцевого самоврядування, це співпраця з усіма міністерствами, Міністерство соціальної політики, в першу чергу Міністерство ветеранів, це співпраця з усіма комунальними установами і організаціями, які надають допомогу ветеранам та їх родинам. Це і співпраця з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. Тобто ми не обмежені в якихось своїх повноваженнях і завжди відкриті до співпраці будь-кого і будь-ким. Яка є взаємодія на зараз з органами місцевої влади, державної влади на всіх рівнях, так? Чи чують вас, чи готові прислуховуватися? От ви сказали за ситуацію, коли за лічені хвилини так було вирішено питання, чи готові йти на зустріч? Дивіться, ну, коли ми працюємо в усьому військовому секторі, тобто коли звернення поступає рідних там, з питань пошуку, з питань там, ну, поводження з тілами загиблих, да, це питання було вирішено ну, на протязі 5 хвилин і проінформовано заявника про те, що ну, ми зробили. То з цивільним сектором ми теж. Тобто ми не виходимо за рамки повноважень командування військово-морських сил. І якщо визначено законодавством, в правовому полі, ми діємо виключно в ньому. Ми не можемо звертатися напряму, наприклад, до президента там, або до міністра. Це не наші повноваження. Як би. Ну, ми залишаємося в правовому полі діючого законодавства. І, опять же, якщо є питання до президента і до Кабінету міністрів, є шлях, якщо ми можемо вирішити ці питання без втручання вищої ланки керівництва нашої країни, то ми їх вирішуємо на тому рівні, на якому воно повинно вирішитися. Як цивільний сектор. Так. Тобто це симбіоз військового і цивільного. Якщо цивільний може вирішити це питання найбільш ефективніше, як там громадська організація, то я в особі командування звертаюсь до пані Оксани як до цивільного сектору і ці питання вирішуються. Мені здається, що це буде такий прецедент, так, це такий початок паросток, тому що тут дуже часто до нас приходять ветеран з ХАП Одеса, громадські організації, вони кажуть, ну ми хочемо, щоб такого було більше. Оце якраз про цю взаємодію, дуже сподіваюся, що з цього виросте щось більше таких кейсів буде по країні. Ну ми так і хотіли, да? Перед тим, як причиняти добро, треба у кінцевого бенефіціара спитати, яке добро йому повинно причинити. І я сподіваюся, що це буде сама дієва форма взаємодії, співпраці. І знову ж таки, ми не виключаємо іміджову складову. Мені б дуже хотілося б, якщо б ветерани і родини пишалися тим, що вони були в великій сім'ї Військово-морських сил Збройних сил України. Який тут алгоритм? Якщо до вас потрапляє запит від військового ВМС або від його члена родини, так я так розумію, найближче коло, так, то далі ця заявка береться в роботу? Да. Так? Да, поняла. Дивіться, якщо поступає звернення, воно поступає на гарячу лінію, потім воно доводиться до мене або до виконавця, якщо воно потребує більш досконалого вивчення і якоїсь правової оцінки або нормативних документів приєднання. Тобто, коли там просять довідку або ще то решта. Якби, ну, це в одному огляду це патронатна служба, але це вже командування ВМС працює саме. Тобто ми вже не втручаємося в такі процеси. Є процеси, які потребують, можна вирішити от тут же. Тобто воно не потребує багато людських ресурсів, тобто вимагає просто звичайного адмінвтручання. Або по лінії військово-морських сил, або по лінії цивільного сектору. І все. Якщо є питання, там, наприклад, фінансові. Родини, фінансові питання, забезпечення, кадрові питання, тобто це все вирішується без втручання цивільного сектору, це вирішується військовим сектором. Якщо з'являються такі питання, ну, наприклад, да, ми не будемо моделювати ситуації, тому що вони сплош і поруч.
у захисника вдома залишилась мати, ми беремо цю спеку, да? Матері стало погано, і він розривається на дві сторони. З одного боку його ворог, якому він повинен давати відсіч, з іншого боку в нього мати, якій зараз погано. І він розфокусірований на два плани. Тому він може звернутися і сказати там, до патронатної служби, в мене там матір, будь ласка, і вона потребує медичної допомоги, або в мене дитина, або в мене ще якась проблема, я вас дуже прошу вирішити. І це вже не питання військового командування, це вже питання цивільного сектору і взаємодія з медичними закладами, з реабілітаційними закладами. І це наша вже проблема, придивитися, щоб матері надали відповідну гарну медичну допомогу, щоб наш захисник не нервував і знав, що вона зараз в безпеці, за нею є кому пригледіти, вона там не самотня. І захисник в такому випадку потім отримає відповідь, так? Так, звісно, звісно, зворотній зв'язок обов'язковий. Ну, розумієте, в нас не просто орієнтація спрямована на людину орієнтацію. В нас орієнтація спрямована на кожного захисника, тому що дрони повинен хтось запускати, на бойовій машині повинен хтось їхати, і це робить людина. І для нас важливо, щоб ці захисники, які є в лавах військово-морських сил, не зволікалися на зовні якісь дратівники, скажімо це так, да, на зовні проблеми, а гарно виконували свої обов'язки і давали відсіч нашому ворогу. Тобто ми дуже благаємо і хочемо цієї перемоги, і патронатна служба позаштатна – це як одна із складових, яка, я сподіваюся, буде наближати нашу перемогу. Якось полегшити і підтримати там, так, де це ви можете робити, да, так? Так, так. Ну, та ви все пані Ольга, бувають такі питання, які ну, ми не можемо вирішити. Тобто, або не то, що не можемо, а людина звертається, і ми розуміємо, що вирішення питання в самій людині. Угу. Тобто вона просто не знає, що щоб отримати якусь там довідку, або там що, їй треба звернутися. Так. Тобто, ми, наприклад, там отримання довідки про щось, це треба заява відповідно людини. Відповідного зразка. Вона це не знає. Так, так, так. Вони не обізнані, юридично не обізнані, також саме, як і родини загиблих героїв, вони, які можуть знаходитись в скрутному становищі, вони можуть не знати, що для того, щоб їм хтось допоміг, потрібно написати звернення до голови свого ОТГ. А ми можемо прослідкувати, щоб це звернення дійшло, щоб його не сховали десь там в якусь дальню папку і сказали, я цього не бачив. У нас є родини, які не отримали одноразову грошову допомогу за загиблих героїв. У нас є родини, які ветерани, які отримали поранення, досі не отримали ОГД за своє поранення. Тобто цими питаннями також саме буде займатися і займається патронатна служба. Те, що виходить за межі військового крила, да, це і саме цими питаннями буде займатися і займається цивільне крило. Тому ми кажемо, що ми співпрацюємо з усіма органами місцевого самоврядування, ми співпрацюємо з усіма установами і організаціями, хто надає допомогу. І навпаки, ми кажемо, що welcome, давайте співпрацювати і будемо партнерами. Да. Тому що є багато проєктів, які вже започатковані, вже в дії. Да, і там да. Деякі питання потребують, ну, так би сказати, або волонтерської, або меценатської допомоги. Ну, це вже цивільний сектор. Да, це вже. Меценати готові, до речі, йти якось фінансувати питання там, де це можна робити законодавчо? Так, звісно.
Звісно, звісно. Залучення коштів і створення, такої позаштатної патронатної служби, це для них є певний рівень довіри. Угу. Тобто в океані безліч громадських організацій, які є, як наш ветеранс-хаб, да, він має гарну репутацію, він давно працює з ветеранами, він має рівень довіри. Є громадські організації, які новостворені, і невідомо, чим вони збираються займатися, і чи буде та допомога від меценатів, яка буде спрямована саме в цю громадську організацію, передана саме тим, хто повинен її отримати, невідомо. Тому патронатна служба – це певний рівень довіри перед меценатами, це акумулювання спільних зусиль військового сектору і цивільного сектору, це акумулювання зусиль фондів, які хочуть надавати допомогу безпосередньо ветеранам, військовим родинам наших військово-морських сил. Тобто це так. Які фахівці залучені до патронатної служби? Я розумію, напрямків багато, і я так розумію, що є тут ще й волонтерський сектор, так, який підключається часом. Так, звісно. Так, але от основні, тобто є фахівці, які в патронатній службі, так би мовити, на постійній основі залучені? Ну, дивіться, по-перше, в нас це позаштатна, да, служба. Ми не отримуємо... Працюєте, коли треба. Працюємо 24 на 7. Коли завжди треба. І, як я кажу, за їду. Працюємо за військових фахівцях дійсно це... Ну, я думаю, що пан Сергій розкаже краще про військовий сектор. Я як координатор напрямку діяльності, я напрямок цивільно-військового співробітництва. Це взаємодія, опять, теж з силовими, з місцевими органами влади. Також така на цивільно-військове співробітництво прийшла такий тяж, ще з 2014 року – це полеглі. Тобто питання транспортування, питання поховання. Це також лягає. Далі у нас є напрямки соціальної підтримки, психологічної підтримки. Логістика – це питання речового, там, матеріального забезпечення, матеріального в обсязі продукти харчування. Якщо там, їм здається, що не так приготовлено або не такі якісні продукти поступають, вони звертаються. Це питання будемо вирішувати, опять же, через патронатну службу. Фінансові питання. Ну і засоби комунікації – це у нас теж є. В цивільному секторі всі фахівці – це в першу чергу фахівці комунальних установ, які надають допомогу ветеранам згідно закону про статус ветерана. Це департаменти всі, з якими ми співпрацюємо. Вони не є нашими фахівцями, ми просто з ними співпрацюємо і можемо до них звернутися, щоб вони відреагували на це питання. Ну і, звичайно, це волонтерські організації, волонтерська допомога. Тобто кожен в нашій службі є певним фахівцем. Хтось розбирається в медичній реабілітації і комунікує з медичними закладами, хтось розбирається в психологічній реабілітації і не тільки розбирається, а ще й влаштовує тренінги, як і для військових, які спілкуються з родинами, передають тіло, і вони повинні вміти надати в першу чергу психологічну допомогу родині, надати потім психологічну допомогу тим, хто разом з ним працює в цій ситуації. Це і, як сказав пан Сергій, це і офіцери соціальної підтримки, які обізнані в тому, яку підтримку соціальну має отримати наш службовець від держави. Ну і зазвичай же, в принципі, все, що можна сюди поєднати, це і наш благодійний фонд військово-морських сил, який робить дуже потужну роботу з різних видів терапії. Там іпонотерапія, каністерапія. І це дієво, це має свої певні позитивні наслідки. Ми, наприклад, на минулому тижні ми зробили
перший турнір з ловлі карася серед військових. Ми взяли військових, які отримали важкі поранення. Ой, багато зараз військових марять про риболовлю. Ми повезли. Я сподіваюся, що найближчим часом вийде ця новина на нашій офіційній сторінці. Ви подивитесь, наскільки це було перезавантаження для хлопців, які отримали ампутацію, які отримали важкі поранення. Навіть поїхала одна із матусь у супровід зі своїм сином, і вона сказала: ви не уявляєте, яке диво ви зробили. Він місяць сидів в приміщенні, він навіть в лікарні не хоче виходити на вулицю. А коли він почув про рибалку, і ми ще й влаштували цей турнір, тобто вони ловили рибу, вони отримували змагання, ми зварили уху, плов, шашлики. Ну, це неможливо передати словами, це емоції, коли... людині там був басейн, де вони могли від жари поплавати. І коли ти кажеш: хлопці, йди поплавай в басейни, ти розумієш, що він десь всередині комплексує, каже: ні. А коли ти: та дивись, там всі в басейні. І все, через 2 хвилини він вже в басейні, вони вже знайомляться, вони вже спілкуються, вони вже розповідають, хто з яких сил оборони, де був, що робив, вони вже міняються контактами, вони вже там, якщо поруч живуть, в них вже жінки починають знайомитись. Тобто це дуже важливо. Така підтримка рівний рівному, це для них дуже важливо, і тому я сподіваюся, що така рибалка – це не перший наш захід, який ми будемо робити. І також саме ми запрошуємо всіх ініціативних, ідейних людей, які хочуть провести якісь такі розвантажувальні заходи для наших поранених, військових, для дітей, наших захисників. Ми будемо дуже раді до співпраці. Тобто кожен хоче може стати волонтером для патронатної служби ВМС ЗСУ. Так. Всіх чекаєте? Так. Нікого мало не буде. Всі потрібні. У нас дуже багато роботи. Супер. В рамках медичної допомоги відзначається культурологічна підтримка. Про що саме йдеться? Бо ви от так все описали, зрозуміло, а тут культурологічна. Тобто це якісь будуть заходи? Вони вже проходять. Освітні. Я вам скажу, вони вже проходять, і вони вже проходять десь півроку в лавах нашого роду військ є військово-морський оркестр, який приїжджає до реабілітаційного центру, надає концерти, підтримує музикально. Ми періодично возимо хлопців на якісь культурні заходи, там вистави, концерти і таке все інше. Ми вже це робимо. Таке питання, тому що воно важливе. От повернення військових часто не можуть знайти себе тут, або ринок праці ще не настільки гнучкий, що може запропонувати якусь професію, враховуючи унікальний новий досвід наших військових. Так от, який відсоток військових, який звільняється зі служби, потребує професійної адаптації? Ось перенавчання. Чи треба підприємців адаптовувати? Я вам скажу, у зв'язку з тим, що я працювала в цьому напрямку і працюю вже останні декілька років, будь-хто, хто повертається з війни, він потребує соціальної адаптації, це в першу чергу. У зв'язку з економічним станом нашої країни і у зв'язку з повномасштабним вторгненням, деякі професії або той же самий бізнес, він вимушений був закритися, тому що немає можливості далі працювати. Я думаю, що десь На перенавчання мені важко сказати, який відсоток хоче йти на перенавчання. Їм спочатку потрібно определитися, що вони хочуть робити далі. І це може займатися певний час, і наша патронатна служба цим питанням займається в тому числі в психологічної підтримки і в питаннях соціальної орієнтації, економічної орієнтації.
Зараз є, от, саме тому ми співпрацюємо з усіма міністерствами, з усіма державними програмами, для того, щоб людині запропонувати не один-два виходи із його бажання або ситуації, а для того, щоб в нього був вибір. Він хоче, він відкриє власну справу. Він хоче, він працевлаштується. Зараз я дуже спостерігаю такий пік соціального, не соціального підприємництва, а відповідального бізнесу, який запрошує до себе на роботу ветеранів, і вони використовують свій власний ресурс на перенавчання ветерана, на адаптацію ветерана. Тобто це і можливість подякувати захиснику за його героїзм з одного боку, з іншого боку це допомогти ветерану адаптуватися і розвиватися далі. Я думаю, що ми якось створимо ще одну розмову і запросимо наш центр працевлаштування. Центр. Да, і вони зможуть більше надати по цифрам, яка кількість, ну, по Одеській області, принаймні, ветеранів перепрофілюються задля того, щоб працевлаштуватися. Як до вас звернутися до патронатної служби і чому треба це зробити? На нашій сторінці військово-морських сил є телефон на гарячої лінії. Звертатися можна по будь-яких питаннях, незалежно від того, це ветеран, який вже звільнився, незалежно від того, це родина безвісти зниклих або полонених захисників, або це родина загиблих, або це діючий військовослужбовець і родина діючого військовослужбовця. Будь-яке питання, з яким чоловік чи жінка, захисник чи захисниця, чи його родина не можуть впоратися самостійно, вони можуть до нас звертатися. І ми завжди будемо раді допомогти. Сергію, чому треба звернутися до патронатної служби? Тому що це, як би так сказати, вивільнить ресурс людський для виконання завдань для захисту держави. Я почав, широкомасштабного вторгнення, я був вже там. І я тільки за 2 роки був в Донецькій області. І я знаю, що на особистому прикладі, коли ти виконуєш тільки обов'язки, які перед тобою. А питання, які потребують твого втручання в тилу, хтось тобі допомагає. Це дуже важливо. Тому, якщо є питання, як сказала пані Оксана, звертайтеся, да, ми будемо приймати ваші повідомлення, максимально ефективно опрацьовувати і робити зворотній бекап, зворотній зв'язок. То нехай все таки вдасться у вас. Я вам дуже дякую за цю розмову. Ксенія Алексєєва, Сергій Ткачук були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах. Дякую. Дякую вам.